Літнє оздоровлення та відпочинок має велике значення для відновлення сил та поліпшення стану здоров'я дітей. Вони повинні максимально бути на свіжому повітрі на майданчиках. Ми проаналізували, оскільки цьогоріч обійдеться оздоровлення та відпочинок для дітей на Закарпатті. На сайті наближених до міської влади Мукачева з'явилася інформація стосовно цін на відпочинок. До прикладу, ціна у денних таборах Мукачева починається від 3000 гривень за 10 днів і до 500 доларів за зміну. Та чи можна назвати оздоровленням перебування дітей у місті? Навряд. Щодо цілодобового дитячих таборів, то там ціни дещо вищі. За 10 днів відпочинку ціни починаються від майже 9 тисяч гривень і до майже 15. На Закарпатті, на жаль, дитячих таборів серед лісу чистого повітря є і не так багато насправді. Нагадаємо про один із них – табір «Мрія». Якщо брати попередні виступи мої і репортажі М-студії за попередні останні 5 років, то ми знаємо, що рішенням 16-му році, рішенням міської ради було прийнято про призупинення дії цього комплексу і в послідуючому ліквідації його. Зупинимося на таборі «Мрія». Це заклад, який успішно функціонував роками. Сюди завжди приїздило сотні дітей для того, щоб поздоровитися, відпочити, набратися сил перед новим навчальним роком. А діти настільки були задоволеними відпочинком, що обіцяли один одному зустрічатися там щоліта. Проте їхні плани колись змінили. У 2015 році міська рада вирішила табір закрити, спочатку здавши в оренду, а вже через місяць скасували це рішення. А ще місяцем пізніше і зовсім ліквідували оздоровчий заклад. З приєднанням сіл до Мукачівської ОТГ зросла відповідно і кількість дітей, на яких виділяються кошти на оздоровлення. Проте оздоровлювати їх фактично немає де. Всіх тих приєднаних сіл, сільських громад, які створили Мукачівську ОТГ. Тобто ми бачимо, що спільноти і жителів нашого Мукачівського ОТГ стало набагато більше. Тим більше і стало і дітей, які навчаються у навчальних закладах. Це доречно сказано, тому що якщо брати фінансування, я в двох словах хочу сказати, фінансування дітей, які навчалися в мукачівських школах попереднього року, то воно складало біля 950 тисяч. То мене здивувала цифра, прийнята на цій сесії, фінансування на оздоровлення дітей всього ОТГ, 672. Це, ви розумієте, на 1/3 менше, як було для мукачівців. Сказати, що табір був зруйнований або занедбаний на момент закриття, не можна. Люди кажуть, відновити роботу колись такого успішного закладу можливо, було б лише бажання. Зупинимося на фінансуванні «Мрії». Зокрема, у 2013 році із бюджету Мукачева на комплекс пішло 668 тисяч гривень, ще 43 тисячі виділено із обласного бюджету. У 2014-му із бюджету міста виділено 941 тисячу. У 2015-му із міської казни на «Мрію» спрямовано 277 тисяч гривень. А за інформацією із Мінсоцполітики, у 2014 році із обласного бюджету Закарпаття виділено ще 400 тисяч гривень. Саме на ремонт та реконструкцію будівель. Власне, і сам табір давав прибуток за рахунок продажу путівок. Я розумію, що бувають такі моменти, коли фінансування відсутнє і нема коштів для утримання того чи іншого об'єкту, але, на жаль, ці останні 5-6 років бюджет міста не був у занепаді, а мав досить непогані цифри і, в принципі, виконувався практично в повному обсязі. На жаль, пріоритетність наших керівництва міста завжди базувалася не на оздоровчому процесі або соціальних програмах. Згадують закарпатці і про табір, який знаходиться неподалік колишньої «Мрії» у селі Лісарня. Кажуть, «Мрія» могла б так само успішно працювати. Мені подобається. Гарні відгуки. Їздять наші дітки з роботи. Теж непоганий, ну а за інші не дуже знаю. Це ті, в яких я сама була, які я точно знаю. Ні, нема. Яка буде подальша доля табору, невідомо. Не на камеру ми поспілкувалися із колишніми працівниками «Мрії», які також кажуть, шкода, що вона більше не працює. Там на високому рівні опікувалася досвіллям та відпочинком дітей. Стверджують, через насичену програму про гаджети чи телевізор із дітей там ніхто не думав. Довести до такого стану цей об'єкт, щоб задешево продати певним людям, які близькі до влади, або інші є якісь мотиви. Я вважаю, сьогодні гріх не використати прекрасну дари природи нашої Мукачівщини, прекрасні природні дані цього краю, для того, щоб мати можливість
оздоровити наших дітей. Чи дійсно можна відновити комплекс і знову дати мрії ще один шанс на існування? Я вважаю, що комплекс не то, що врятувати, комплекс повинен був працювати до тих пір, доки би не прийнято було рішення про його послідуючу діяльність. Вклавши не більше 10 мільйонів, можна його привести в такий стан, що не тільки мукачівські діти могли б оздоровлюватися, а оздоровлюватися діти всієї України. Тим паче, що у нас дуже прекрасний край для відпочинку дітей. Чому про дітей не думають та не дбають насамперед під час теплої пори, коли потрібен відпочинок та нові емоції? І чи можна назвати пришкільні табори, які практикують організовувати дозвіллям? Навряд. Що буде з майном колись славнозвісної мрії та як у цілому будуть розвиватися події навколо табору? Наша редакція обов'язково простежить, про що і проінформуємо наших глядачів.